Реакція митців на заборону режиму. Саме так говорить про ці фотороботи власниця колекції Тетяна Гриньова. На світлинах, які сьогодні вперше показали у Хмельницькому, зображені людські тіла. Деяким знімкам по 50 років. Виставка зараз показує, яким образом реагувала часть авторів, художників на тему запрета. Всегда були люди, які готові були протестувати искусством против канонов, которые были утверждены тогда в советским периодом. Вплинути на глядача за допомогою фото. Таку мету ставили у радянські часи харківські фотографи, розповідає мистецтвознавиця Галина Глеба. Попри заборону знімати оголене тіло жінки і чоловіка, яка жорстко каралася законом, митці все одно працювали над цією темою. Проект «Політика тіла» Галина Глеба називає «Теорією удару». Проявляється якраз от така тема незахищеності, тема беззахисності під впливом політичного режиму. Проте є і інший аспект. Чому так багато жіночого і так мало чоловічого тіла? За чоловіче тіло могла бути подвійна стаття, і ця стаття звучала як гомосексуалізм та порнографічна пропаганда. Чоловіче оголене тіло покривалося такою пеленою невідомості. У колекції є кілька різних серій. Це будуар, що поєднує стереотипну жіночність та соціальну реакцію на неї. Тотальна фотографія, яка зображує секс у житті радянських людей. Є фотоколажі. Колекція привернула увагу хмельницького фотографа Сергія Аніськова. Спостерігаємо це явище як історичне, як воно розвивалося, що дійсно харківська школа є, вона така протирічна. Вони показали перші, і важливо, тут є ідея зголоситися і це просунути, не боятися в ті часи заявити, що воно є, і воно вийшло як мистецтво на світового рівня. Хмельницький став другим містом після Полтави, де показали політику тіла. На відкриття виставки прийшло близько півсотні поціновувачів фотографії. Сподобалося особливо фотографії Павлова, це от з того краю, де на чорнобілі внесено вже автором розмальовки всякі, тобто кольори зроблені вже на поверхні самих фотографій, там всяка така гра кольорів. Сподобалось постмодернізму, в них є певний рух, певна динаміка. Переглянути експозицію «Політика тіла» у Хмельницькому арт-центрі «Масло» можна до 30 квітня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.